Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Порошенко підписав указ про запровадження воєнного стану. У Сєвєродонецьку запрацював шкільний патруль. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на усі напрямки до 20 грудня. Президент України Петро Порошенко ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо забезпечення суверенітету та введення воєнного стану в країні. Про це йдеться в указі президента, повідомляє канал 24. Згідно з документом, воєнний стан вводиться від 14.00 26 листопада строком на 60 діб до 14.00 25 січня 2019 року. Наголошується, що рішення РНБО містить 12 пунктів, з них останній – таємно. Відповідальним за виконання цього рішення буде секретар РНБО Олександр Турчинов. Варто наголосити, указ Порошенка набув чинності 26 листопада. У Сєвєродонецьку стартував проєкт «Шкільний патруль», передає «Перша полоса». Його мета – налагодити комунікацію учнів і правоохоронців. За словами організаторів, для участі в проєкті подали 137 заявок. І в результаті конкурсу відібрали 40 учасників, по двоє від кожної зі шкіл Сєвєродонецька. Наголошується, що шкільні шерифи, які присягнуть на урочистих заходах, візьмуть на себе обов'язки по додатковому контролю і профілактиці правопорушень під патронажем патрульної поліції. Зокрема, школярі стануть учасниками тренінгів та занять з фізичної підготовки, а в їх обов'язки входитиме ознайомлення учнів з різними темами – від дотримання правил дорожнього руху до поведінки в екстремальних ситуаціях. Квитки на всі пасажирські поїзди, що вирушають від 9 грудня, вже можна придбати за допомогою онлайн-сервісу «Укрзалізниці» та в залізничних касах. Про це повідомили у прес-службі компанії, передає ТСН. Наразі пасажири можуть купити квитки на всі напрямки з датою відправлення до 20 грудня. А за тиждень, 5 числа, буде відкрито продаж на поїзди, що вирушають після 20 грудня. Також найближчим часом «Укрзалізниця» оголосить про призначення додаткових поїздів на новорічні та різдвяні свята. Їх планується близько 30. В основному вони курсуватимуть у напрямку українських зимових курортів, зокрема Івано-Франківська, Ужгорода, Львова, Чернівців. Однак продаж квитків на додаткові поїзди відкриють лише після реалізації усіх місць у цілорічних поїздах. У Сінгапурі в аеропорту Чангі встановили декорації, присвячені магічному всесвіту Гаррі Поттера, повідомляє канал 24. Цей тематичний інтер'єр прикрашатиме литовище до середини лютого. Кожен термінал будівлі стилізували під певну локацію або період Поттеріани. Так, перший термінал аеропорту прикрашають декорації із фільму «Фантастичні звірі. Злочини Гріндельвальда». У терміналі номер 2 відвідувачі побачать авто родини Візлі, яке застрягло у гілках войовничої верби. У третьому ж терміналі пасажири можуть завітати до селища Хоксміт та відвідати декілька тематичних магазинів. Там же встановили залізничну станцію, на яку прибуває легендарний Хогвартс-експрес. Крім того, в аеропорту Чангі побудували алею Діагон, де учні Шаклунської школи мають змогу придбати усі необхідні для навчального року речі. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.